І ще 2 місяці перебуватиме під вартою український журналіст Роман Сущенко. Кілька годин тому свій вирок оголосив московський суд. Це засідання, як і попередні, відбувалося в закритому режимі. Українець у суді передав привіт рідним, сказав, що в нього все добре, та заявив про тиск на його адвоката Марка Фейгіна. Нагадаю, Романа Сущенка затримали у Москві торік, у вересні. Російська сторона звинуватила журналіста у шпигунстві.